На Прикарпатті відроджують давні традиції полювання. Тут влаштували спортивні змагання серед мисливських собак. Їхнє головне завдання – вистежити фазана і не налякати його. Чи упоралися чотирилапі – дивіться далі. Віталій – затятий полювальник. Сюди приїхав із Ремом, псом мисливської породи курцхар. Собаку чоловік тренує з 3-місячного віку. На такому заході вони не вперше. Ці змагання, перш за все, це дуже класно, що в Франківську проводяться перший раз такого рівня заходи. Собака зараз буде працювати по фазану, вона, суддя оцінить її майстерність пошуку, стійку його і роботу. Перевірити вміння своєї ради вирішив і Олександр. Раніше на фазана його вихованка ніколи не полювала. Ця порода, вона дуже універсальна. Вона все робить. На полюванні то в неї заяць, качка. Качка в першу чергу вона працює, а по фазану немає у нас вугіддя фазана. Нарешті старт. На волю випускають птахів. Їх спеціально вирощували у вольєрах. Щоправда, замість справжніх пострілів – тільки імітація. Головне завдання чотирилапих – знайти здобич і показати господарю. За роботою пильнують експерти. Перша перевірка – на слухняність. Собака від вас відійшла, ніби в азарті, да, от ніби все, я тут шукаю. Я попросив вас підійти до себе. Ви її раз підізвали, вона повернулася, розумієте? Собаку забрали з пошуку. По 13 елементах розцінюється собака. Там є чуття, там три графи, є стиль, є швидкість, пошук, правильність, слухняність, постановка. Обов'язковим елементом лягавої собаки, обов'язковий елемент, є стійка. Випробування мисливських собак влаштували передусім для популяризації культури полювання, розповідають організатори. Адже в Україні вона тільки розвивається. Дуже тішимося з того, що представлені собаки. Тих, котрі в Україні ще декілька років тому практично не було. І приємно, що красиве, елітне європейське полювання, воно приходить теж в Україну. Одним із найкращих став чотирилапий мисливець з Чернівців. Всього участь у змаганнях взяли понад 20 псів із 5 областей України. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.